Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо вечірній ефір на телеканалі АТР. І у студії ми вітаємо Олексія Гончаренка, заступника голови фракції БПП. Доброго вечора, Олексій. Вітаю вас. Але перед тим, як ми розпочнемо розмову з Олексієм, зараз під стінами адміністрації президента перебуває наша журналістка Вікторія Аблязова, і вона зараз буде розмовляти із народним депутатом України Юрієм Левченком. Вікторія Аблязова зараз би нам мала розповісти, чим все ж таки закінчилась зустріч в адміністрації президента. У нас щось зі зв'язком. Вікторія Аблязова не вийшла у прямий ефір, і тому ми говоримо із Олексієм Гончаренком, заступником голови фракції БПП у парламенті. Олексію, от 3 вимоги, так? Громадських активістів, діючих політиків, народних депутатів, також екс-президента Грузії та екс-очільника Одещини. Дуже багато про ці вимоги говорилося за останні 2 дні. Наприклад, скасування депутатської недоторканності. Мова йде про неї останні 20 років. Я готовий прокоментувати. Ну, по-перше, ви кажете про політиків. Насправді там дуже така строката кампанія. Від «Свободи» до Савченка, від банку Михайлівського до руху «Чесно». Ну, взагалі щось незрозуміле відбувається. І тому дуже цікаво, що ж може об'єднати їх всіх. Ідеї. 3 ідеї. Які ідеї? Дивіться, скасування депутатської недоторканності, виборча реформа. Що стосується скасування депутатської недоторканності, ну, відразу скажу свою думку. Об'єднали їх одне, сьогодні бажання отримати політичний піар, деяких дестабілізувати країну, і на таких гаслах, які вже надзвичайно є затертими, і, в принципі, до них жодного відношення не мають. Але давайте я тепер по пунктах. Скасування депутатської недоторканності. Я є принциповим противником існування депутатської недоторканності. Це легко перевірити не на словах в ефірі, а візьміть мої голосування в Верховній Раді. Я голосував за її ліквідацію, президентський законопроект, який був внесений 3 роки тому. Я голосував за всі подання щодо зняття депутатської недоторканності з усіх народних депутатів, по кому вони були внесені. Я вас мушу зупинити, тому що якраз з нами на зв'язку є журналістка Вікторія Аблязова, і поруч з нею стоїть народний депутат України Юрій Левченко. Щойно відбулася зустріч в адміністрації президента України. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як пройшла зустріч? Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як пройшла зустріч і чому не вдалося домовитися з Петром Порошенком? На превеликий жаль, зустріч взагалі ніяк не пішла, вона не відбулася. Справа в тому, що Петро Порошенко повторює один в один всі ті помилки, які робив Янукович. Ми бачимо, як вчора вночі і от сьогодні, буквально кілька годин тому, намагалися вже силовими методами діяти по відношенню до табору. Так, зокрема, захопили один намет, 10 людей затримали, потім вдалося цих людей відбити в Печерському відділку, але сам факт, тобто використовували знову газ сльозогінний, знову дубінки використовували. Це ми бачимо з однієї сторони, з іншої сторони ми бачимо абсолютно небажання президента взагалі спілкуватися з народом або з представниками народу. Так? І от коли на цю зустріч прийшли народні депутати, і список цих народних депутатів заздалегідь надавався адміністрації президента, в адміністрації президента сказали, що, ви бачите, ми тут 5 народних депутатів, ми з 2 з них не хочемо говорити. Ми з Дерев'янком і з Левченком, ми їх бачити не хочемо, ми з ними розмовляти не хочемо, тільки от з іншими 3. Так? Очевидно, це робиться для того, щоб, знаєте, використовувати оці методи розділяй володарюй, тобто намагатися посіяти якусь недовіру всередині нашого середовища протестного, так, з одної сторони. А з іншої сторони, це вчергово доводить, що президент просто, на жаль, не слухає людей і не послуховується до людей. Тому, власне кажучи, через таку позицію президента Порошенка і зустріч і не відбулася, тому що правильно дуже зробили інші 3 народних депутати і сказали, ну вибачте, будь ласка, якщо ви з цим не хочете, то і ми тоді з вами теж не будемо говорити, тому що це абсолютно неприйнятні підходи. Що ви
завтра збираєтеся робити? Яка буде ваша реакція на таке рішення? Ні, ну це рішення щодо зустрічі не впливає жодним чином на наші завтрашні плани. Так ми оголосили ще вчора і сьогодні повторювали, що ми завтра закликаємо максимально людей підходити під Верховну Раду. Я зараз, користуючись нагодою, теж закликаю людей максимально приходити завтра під Верховною Радою для того, щоб далі тиснути на цей олігархічний парламент і спробувати все ж таки примусити його проголосувати за низку ключових рішень, а саме скасування депутатської недоторканності, причому справжнє скасування, не те, що пропонує президент з 2010 року, а потім він буде продовжувати цей термін. Так по-друге, це нові виборчі правила, відкриті виборчі списки. І по-третє, це закон про антикорупційний суд, для того, щоб була можливість справді цих корупціонерів садити, а не тільки з ними гратися в таку спортивну риболовлю. Зловив, відпустив, зловив, відпустив. Так тому ці вимоги, чим більше буде людей завтра під Верховною Радою, тим більш імовірно, що хоча б деякі з цих вимог будуть виконані. Якщо людей буде мало під Верховною Радою, то безперечно ця олігархічна Верховна Рада, як і в всіх минулих випадках, просто проігнорує вимоги народу і нічого не зробить. Дякую. Дуже вам дякую. Дякую. З нами на зв'язку був народний депутат України від «Свободи» Юрій Левченко, і ми продовжуємо розмову у студії каналу АТР із народним депутатом України, заступником голови фракції БПП Олексієм Гончаренком. Олексій, от ви чули, що сказав Давайте, Юрій можна я прокоментую? Левченко? Так, будь на жаль, ласка. я не можу це зробити в такому режимі дебатів, але з задоволенням хоча б прокоментую так. Справа в тому, що за годину до цієї зустрічі я зустрічався з президентом, у нас була група депутатів від БПП, ми зустрічалися з президентом, і він сказав, що він готовий, подзвонив до приймальні Мустафа Найєм і попросив зустрічі з президентом. Тому перша була брехня про те, що начебто надавалися якісь списки. Президент чітко сказав, що відразу було сказано, що президент готовий зустрітись з Наємом, Лещенка, Заліщук і не готовий, не хоче зустрічатися з Дерев'янко та Левченка по зрозумілих причинах. Ну, Які? Дуже простих. Пан Левченко, який в нас представляє «Свободу», насправді до 2008 року був громадянином Російської Федерації, 10 років жив на Кіпрі, а потім невідомих причин якось несподівано повернувся в Україну, сказав, що буде тепер тут жити. Відразу став одним з, така дуже цікава річ, очільників «Свободи». Ви зараз оце, що озвучуєте, це говорив президент? Тобто він наводив свої аргументи? Це я вам навожу Ні, аргументи. ви Президент сказав коротко. Чому що він захотів зустрітися з Президент сказав Левченком? коротко, бо він вважає як деяких людей, які хочуть ще привезти, російськими агентами. Просто агентами Ну, російських тобто спецслужб. це йшла мова про кого? Спитайте про це президента. Я думаю, Ви не хотіли уточнити в нього? що йшла мова про Левченка, бо мені це зрозуміло. Це як Бо доконаний я вам факт, що в нього розповідаю- паспорт російський? Да. Доконаний факт, ви можете спитати, якщо там ваша журналістка поруч з ним ще спитала би його, що він мав російське громадянство. Потім, несподівано повернувшись до України, він відразу став одним з очільників «Свободи». Цікава річ, чому не перевірила Служба безпеки, я маю на увазі Свободівська і інші речі. Потім він повернувся в Україну в 2008 році, а вже в 2012 році пан Левченко балотується до Верховної Ради. Хоча згідно Конституції України людина має прожити 5 років в Україні постійно, перед тим, як балотуватися. І тодішня влада, нагадаю, тоді це був Янукович, який міг легко на цьому, під цим приводом не пустити Левченко на вибори, нічого не робить, Левченко йде на вибори. З Левченком зрозуміло, тобто теоретично він російський агент, я так, не зі вірю слів в такі, ваших, я зрозумів, я не правильно? вірю в такі співпадіння. І, ну, а після останніх дій Левченка, коли він підпалював чоловічий туалет в Верховній Раді України, я взагалі вважаю, що не одна Він нормальна... підпалював димову шашку на туалет. Він підпалював димову шашку в туалеті. Так. Да. Ну тим самим він підпалював і туалет. Там ти постраждав і туалет. Я вважаю, що з такою людиною взагалі нема про що розмовляти. Ну то президент України зустрічатися з людиною, яка в найкращому випадку має знаходитись в дитячій кімнаті міліції, знаєте, було таке раніше определення, а в найгіршому випадку є просто агентом російських спецслужб, я не бачу жодного сенсу. З Дерев'янком. З Дерев'янком не знаю, яка є аргументація у президента. Тепер наступне питання. Ще раз, президент сказав, що він хоче зустрітись, готовий зустрітись з цими трьома.
Ну, знаєте, а вони з собою ще могли би бабушку привезти. Ну, тобто, при всій повазі. Ви йдете до президента, є запрошені 3 людини, не хочете, не Чекайте, йдіть. то наєм Лещенко і Заліщук не погодилися приходити без Левченка Так, і... вони відмовилися і пішли. Ви не прийшли в адміністрацію президента, але не в 3, а в 5. Їм сказали, що 5 приймати не буде президент. Тоді вони сказали до побачення і пішли. Тепер наступне питання, що зараз сказав Юрій Левченко. Начебто, як він сказав, президент вніс справжнє зняття депутатської недоторканності, він сказав, а не так, як пропонує президент з 2020 року, а потім він продовжить термін. Ну, брехня на брехні. Чому брехня на брехні? Зрозуміло, що президент, коли вніс законопроект, він же проголосований, почав в першому читанні, він не може в ньому ані строчки змінити. Тобто продовжити термін, зменшити термін неможливо. Тобто, як прописано в законопроекті, який проголосовано в першому читанні, так він буде рухатись далі на друге читання. І нічого з цим президент зробити не може. Це перша брехня. Друга брехня. Він каже, що це не підходить, це неправильно. Насправді президент 3 роки тому, і це легко перевірити, будь ласка, наші глядачі можуть це зробити, вніс законопроект про ліквідацію депутатської недоторканності як такої, от тут і зараз. Тобто ще з 2015 року це можна було зробити. Цей законопроект був проголосований в першому читанні. Там відразу мова йшла і про депутатів, і про суддів. Після того більшість фракцій Верховної Ради відмовилась голосувати за цей законопроект в другому читанні. І тому він не був винесений на розгляд Більшість Верховної Ради. фракцій ви кого маєте на увазі? Ну, будь ласка, спитайте. Радикальна БПП? партія ВПП готова і голосувала. Народний фронт? Народний фронт голосував. І також Радикальна партія сказала, що вони за це голосувати не будуть. Подивіться на голосування Батьківщини по зняттю недоторканності з Добкіна. Юлія Тимошенко за це не голосує. Подивіться голосування Батьківщини по зняттю недоторканності з Новінського. Половина Батьківщини за це не голосує. Таким чином 300 голосів нема. І Парубій нам каже, я не бачу голосів, я не виношу питання на голосування. Далі. Все ж таки президент вносить новий законопроект щодо зняття недоторканності, обмеження недоторканності суддів. Цей законопроект, на щастя, голосується, і тому вже законопроект той попередній, він не відповідає тексту Конституції, його треба перевносити. І сьогодні президент каже, хлопці, я бачу, що ви не хочете голосувати про зняття недоторканності з себе сьогодні, і тому, бо я вносив відповідний законопроект, ви його не голосували. Тому давайте знайдемо компроміс. Давайте хоча б знімемо недоторканність 2020 року і назавжди. Тобто, я бачу, ви не хочете її зняти з себе. Давайте це зробимо на майбутнє. І це єдиний компромісний варіант. Це зрозуміло кожній людині. Бо якщо останнє було голосування по зняттю недоторканності з Лозового, питання набрало 178 голосів. Скажіть мені, якщо за того парня, неважливо зараз, Лозовий, Іванов, Петренко, прізвище неважливо, якщо за того парня знайшлось лише 178 депутатів, щоб проголосувати зняття з нього недоторканності, яка реальна можливість отримати 300 за те, щоб зняти з самого себе? Як голосували за Лозового, це ж одночасно відбувалося і за Євгена Дейдея, так? Да. Ви бачили, як проходило Я ж голосування? був у Верховній Раді і голосував ви і за вважаєте, Лозового, і це за були Дейдея. домовленості між різними... Радикальною партією і Народним фронтом. Ну, звичайно. Ви погоджуєтесь, так? Так, 100%. Так ще раз. Якщо за Лозового, неважливо, де ідея підставте прізвище, Новінський, будь-яке прізвище підставте, ми не отримуємо сьогодні більше 200-220 голосів за зняття недоторканності. Які шанси набрати 300 за те, щоб зняти з себе самого? Ну їх немає, цих шансів, це всім зрозуміло. Я готовий, щоб цей законопроект був проголосований, я є одним з підписантів. Там 150 депутатів мають підписатись під змінами до Конституції. Один з них я, які підписались за те, щоб давайте проголосуємо тут і зараз зняття недоторканності. І я проголосую за це. Але 300 там не буде. Тобто, якщо це використовувати як політичний тест, як лакмусовий папірець, так, працює. Якщо ми кажемо, що ми хочемо реально ліквідувати депутатську недоторканність, чи хоча б її обмежити, це не працює. І єдине, що може дати результат, це законопроект президента, який вніс. Що ми бачимо, що ми чуємо зараз від Левченка? Він каже, це нам не підходить. Це означає, що насправді в них нема бажання ліквідувати депутатську недоторканність, а в них є бажання тільки використовувати цю тему для подальшого загострення політичної ситуації. І кому це буде на користь? Ну, дестабілізація країни, зрозуміло, що не йде на користь громадянам країни, а Чекайте, тільки я її правильно ворогам. зрозумів, що, наприклад, слова Юрія Левченка і його дії, наприклад, під І, Верховною наприклад, Радою... Сергія Лещенка, Це який теж політичний саме піар, сказав. на вашу Звичайно. думку? Сергій Лещенко сказав те саме. Нам не підходить пропозиція президента знімати з 2020 року. Ну все, це означає, що йому не підходить нічого. Чому? Бо Йому підходить, скоріш за все, Як тільки пропозиція довго. зараз. Одна
Однак проблема є в голосах. Ну, ви я ж це погодились. пояснював там 10 Але це не можна говорити, що Лещенко не підходить пропозиція, щоб зараз виносилося. Ні, якщо б для нього було принципове саме вирішення питання, я б на його місці сказав так. Дивіться, для нас принципово ліквідувати недоторканність. Так, ми хочемо ліквідувати її тут і зараз. Але ми готові також проголосувати із 2020 року. Бо якщо тут і зараз не голосують, що далі? Нічого, все, розійшлися. Тоді він мав сказати, нам цей варіант найкращий, цей варіант гірший, але нам підходить. Коли він каже, що цей варіант нам не підходить взагалі, це означає, що в них нема зацікавленості в ліквідації депутатської недоторканності. Бо вони чудово розуміють і бачать настрої в залі, і вони знають, що 300 голосів немає. Їх немає. Як їх знайти зараз? Ніяк. За зняття тут і зараз ніяк. В цьому парламенті, який обраний з цими прізвищами депутатів, немає можливості. Неможливо це. Просто неможливо, я вам це кажу. Зміна виборчих правил. Чому так? Зміна виборчих правил. Наступне питання. А до чого тут взагалі президент? Згідно Конституції України, президент в парламентсько-президентській республіці взагалі не може подавати законопроект щодо виборів парламенту. Тобто це тільки сам парламент може визначитися, яким чином обирати парламент. Так, перша частина. Президент тут взагалі не до чого. Друга частина. У нас є на сьогоднішній день 6 законопроєктів. Завтра, наскільки я знаю, вони будуть ставитися на розгляд. Я підтримую всі 6. І ви побачите моє голосування за всі 6. Я за те, щоб ми перейшли від системи змішаної, де є мажоритарна складова, до системи пропорційної. З відкритими списками. З відкритими списками. Тільки одне «но». Чому Можна я задам? Так, я вас Да. переб'ю. От тільки завтра це буде винесено. Чому скоріше це не А було? побачите, тому що насправді я боюся, що завтра не буде голосів. І ви побачите це завтра самі. Тобто Чому? самим депутатам не вигідно змінити виборчі Тому що правила? половина депутатського корпусу це є мажоритарники. Ці люди обрались від виборчих округів. Вони в них проводять якусь роботу. Кращу, гіршу, хто яку, але якусь проводять. І хоча б один раз вони вже там перемагали. А деякі по 2, 3, 4 рази. Тепер скажіть мені, чому, які в них є аргументи для того, щоб їм ліквідувати ці округи виборчі, згідно яких вони обираються. Сказати, що це не європейська, ну це неправда. Велика Британія обирає свій парламент виключно за округами. Франція обирає своїх депутатів виключно за виборчими округами. Там взагалі немає пропорційної системи. Тобто це європейська система. Вона їх влаштовує. Вони по неї вже неодноразово обиралися. Яким чином їх змусити цього відмовитись? Я не знаю. От дивіться, я заходжу на сайт Верховної Ради і є проект закону про внесення змін до Конституції України в частині скасування депутатської недоторканності. Не лише президент свій, але вносив від 19.07.2017. І купа депутатів є Так я і підписані. один з них я. Так я ж вам про це казав. Ви не чули? Тобто голосів немає досі, так? То, ну ви побачите, я хочу, щоб цей законопроект був завтра поставлений на голосування. І хай кожен визначиться, і хай кожен глядач і наш виборець по прізвищах подивиться, хто проголосував. Блок Петра Порошенка готовий голосувати? Я точно готовий голосувати, можу відповідати за себе. БПП, думаю, більшість проголосує, але не всі. І у нас є люди, які вважають, що не треба ліквідовувати недоторканність. І вони є у всіх фракціях. Якщо взяти по кількості голосів, то за останні подання по зняттю недоторканності БПП була по кількості голосів перша фракція, ну зрозуміло, ми є велика фракція. По відсотку голосів друга фракція після «Самопомочі». Але і в кожній фракції, ще раз, в кожній фракції, включаючи «Самопоміч», знаходились люди, які не голосували. Антикорупційний суд. Антикорупційний суд взагалі не має законопроекту. Є 2 законопроекти, подані депутатами. Хоча по Конституції має бути поданий щодо суддів, подає президент. Венеціанська комісія Ради Європи, ну найбільш поважний орган, який взагалі існує, експертний, розглянула обидва законопроекти і каже, обидва не підходять. Каже, обидва не підходять. Чому є проблема? Вони там все розписали. В одному одного нема, в іншому іншого нема. Вони кажуть, має бути один законопроект зроблений з 2, де взяти найкраще з обох, внесений президентом. Президент каже, будь ласка, я готовий. Давайте напрацюйте в Верховній Раді цей законопроект, я готовий його внести. Кажуть, ні, нам не підходить. А що підходить тоді взагалі? Тобто це питання, яке фізично не може бути вирішено завтра, бо немає законопроекту. І взагалі сказати, що ми приймаємо рішення про антикорупційний суд на народному вічі, ну це неправильно, так не можна. Якщо прийняти закон щодо депутатської недоторканності, це закон з 2 абзаців, там все просто дуже, то цей закон, ну це, вибачте, це надзвичайно серйозний закон, який треба прописати, реально обговорити, реально пройти всі необхідні процедури, отримати позитивний висновок Венеціанської комісії і тоді голосувати. Президент це повністю підтримує і дуже легко побачити, чому я можу це казати. Бо в бюджеті України на 2018 рік, в проєкті бюджету, вже є видатки на антикорупційний суд. Вони є там.
Вони вже є. Тобто президент, уряд, вони хочуть, щоб антикорупційний суд був створений, щоб він запрацював вже в Але наступному Петро році. Порошенко, він говорив про палати в нереформованих судах, так? Він казав про палати, потім цю ідею та ж сама Венеціанська комісія відкинула, і сьогодні мова йде про палати не йде, а мова йде тільки про окрему систему антикорупційного суду. От, Олексій, на вашу думку, от ви критикуєте, так? Я скажу, ваших політичних опонентів. Напевно, це нормально, да. Тоді- Я аргументую кожне своє слово. Тоді, на вашу думку, що ця акція собою являє на даному етапі? Для одних це спроба дестабілізувати ситуацію в країні, для інших це спроба отримати якісь Але політичні як вони бали. дестабілізують ситуацію в країні? Яким чином? А коли б'ють народних депутатів під Верховною Радою, побили Олега Барного. Знаєте, хто такий Олег Барна, от якого побили? Він от вчора був в студії. Да, це людина, яка вчитель. Ну він не казав, що там побили. Ну, от відкрийте відео. Ну, не буде чоловік жалітися, це зрозуміло. Але відкрийте відео і подивіться самі. Це людина, це вчитель з Тернопільщини, який приїхав на Майдан в Київ, якого поранили під час Майдану 18-20 лютого. Після Майдану, після того, як він вилікувався, він поїхав добровільцем на Але ті самі фронт. люди, за вашими словами, які хочуть І воював за Україну. А дестабілізувати. сьогодні б'ють його біля Верховної Ради. ті Це не самі- дестабілізація? Ті самі люди, яких ви звинувачуєте в дестабілізації країни, допомагали йому виходити Михайло Саакашвілі. Тобто яка його ціль тоді? Так, а Він з вибачте, одної а сторони- хто зорганізував всі? А ви хотіли, щоб Михайло Саакашвілі приймав участь, щоб бити його сам особисто мав ще? Але Барна не казав, що його побили. Ще раз, ну відкрийте відео. Ну Я бачив це його. чоловік, і він не має казати якісь речі. Ви побили і буде плакати в ефірі. Ну це ніхто таке не робить, нормальна людина. А коли на тебе напала там купа інших, так відкрийте відео і подивіться, що там відбувається. Це нормально? Будь-якої людини, неважливо, народний депутат, вчителя біля школи побили, лікаря біля лікарні, журналіста біля телеканалу. Це нормально? В якій країні це нормально? Це не дестабілізація? Як назвати дії людей, які з одного боку кажуть, ми вимагаємо, щоб ви прийшли в Верховну Раду і проголосували, а іншому б'ють депутатів? А Дивіться. які ж депутати прийдуть в Верховну Раду, якщо вони знають, що їх там будуть А бити? на вашу думку, чому люди, от у вас був інцидент, так вас закидали яйцями під Верховну Раду? Мене не закидали яйцями, а одне яйце мені втерли в шевелюру, за що я Олега дуже Барну у дякую. свій час влітку також закидували. От ви зараз говорите про Олега Барну, його захищаєте. Чому така ситуація відбувається в Україні? Люди невдоволені депутатами, і от Є люди невдоволені депутатами, безумовно, їх дуже багато. Так що далі робити? Ну, а є люди, які невдоволені вчителями, а є люди, які невдоволені лікарями, а є люди, які невдоволені взагалі журналістами. Тобто, до чого ми йдемо? Ну, є люди, які невдоволені, але в нас є закон, чи його немає. Випадок зі мною, в мене немає жодних проблем. Яйцо, знаєте, я від яйця не падаю. Тому тут нема на що жалітися, тільки подякувати можна. А випадок, коли били депутата, я вважаю, що це і ненормально. Я ходжу на роботу. Я був на роботі сьогодні. Це легко перевірити по голосуваннях, по відео, все. Я був вчора. Я йшов без охорони. Я йшов без прес-секретарів, водіїв і інших. Йшов по вулиці, не через підземний перехід, іначе б це мене б ніколи б не знайшло. Бо я нічого не лякаюсь. І це для мене тільки посмішку може викликати. Але є інші депутати, є жінки-депутати. Ну ось вони будуть туди йти, коли знають, що там б'ють депутатів. Ну ніхто, це ненормально. Це в жодній країні світу ненормально. А тим більше, якщо ті люди, які прийшли, кажуть, ми вимагаємо, щоб ці депутати за щось проголосували. А як їм проголосувати, якщо ви блокуєте підходи до Верховної Ради? Якщо ви біля Верховної Ради б'єте депутатів? Як? Ну це ще раз, це ненормально. Більше того, хороше питання до пана Левченка, Лещенка, Савченка, хто там, Саакашвілі, всіх їх разом, які все це організовують. А де вибачення від них як організаторів? Ну вони ж могли сказати, дивіться, є різні люди, можливо це провокатори. Взагалі, тобто ми організатори мітингу. Ми закликаємо наших всіх прихильників не нападати, не коїти агресивні... Вони це робили. Ну покажіть, давайте включимо Ігор зараз відео. Соболєв, я бачив. наприклад. Давайте включимо зараз відео, де хоча б один з організаторів вибачається за те, що сталося з Олегом Барною, і каже, що звертається до своїх прихильників з тим, щоб такого не робити. Я б хотів це побачити, я такого не бачив. Я бачив сьогодні Лещенка, Левченка, Наєма, всіх інших. Ніхто нічого не каже. Всі роблять вигляд, що це є нормально. Те, що сталося вчора з Барною. Я не вважаю, що це є нормально. Олексій, чим може закінчитися ця вся ситуація? Чи піде на уступки президент, чи ні? Я так довго вам розповідав, що президент взагалі тут не до чого. І ви кажете, чи піде він на поступки? На які?
Що він може зробити? Президент вніс законопроект щодо недоторканності, завтра будемо його голосувати. Законопроекти щодо виборів, президент взагалі до них не має жодного відношення. Законопроект щодо антикорупційного суду, президент чекає на нього від парламенту. Ну, на які він має піти поступки, я не розумію. Він запросив до себе 3 людей, вони прийшли в 5. Він каже, я не хочу в 5 зустрічати, я хочу в 3. Ну, знаєте, це президент країни. Він каже, тоді ми не будемо зустрічати взагалі, ми пішли. Вони не хочуть поступок, вони не хочуть діалогу. Все. Дякуємо. І не закінчиться, вибачаюсь коротко, не закінчиться це нічим, бо люди все зрозуміли, і кияни до цього не приєдналися, і українці до цього не приєдналися. Дякуємо Олексію Гончаренку, заступнику голови фракції блоку Петра Порошенка у парламенті. Мене звати Любомир Ференц. Це був вечірній ефір на телеканалі АТR. Усім телеглядачам бажаю гарного вечора.